У холі триває реєстрація учасників. Цього дня вони будуть дивувати ще раз зіркових суддів та змагатися за першість у своїй номінації. До концерту ще півгодини, а біля реєстраційного столика уже черга. Цей фестиваль проводиться уже сьомий рік поспіль, і це вже другий етап. З лютого місяця ми проводили півтора місяця відбір по Полтавській області на прохання Департаменту культури і туризму. Також у нас є учасники з інших регіонів України. І взагалі на сьогоднішній день ми будемо прослуховувати, продивлятися. Відібрано близько 400 номерів учасників. Оцінюватиме професійна зіркова суддівська колегія. Для цього учасників поділили по різних залах. У першому оцінюють хореографічні та інструментальні виступи, у другому – вокальні та читання. Я приймаю участь як співорганізатор і як ініціатор того, що ми цей конкурс зробили національним. Ми ввели зірковий час програму обласних заходів офіційно. Друге, він фінансується частково з обласного бюджету, частково я допомагаю фінансуванням. Переможців оголосять на гала-концерті. Головний приз фестивалю – гран-прі 5 тисяч гривень, який вручається колективу або солісту за кращу програму презентацію і краще виконання. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».